Миколаївській облдержадміністрації обговорили плани стосовно ремонту доріг на 2019 рік. Миколаївщину вкрило снігом. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за яку зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Доброго ранку! В Миколаївській облдержадміністрації відбулася нарада. Говорили про виконання дорожніх робіт в області та про плани на 2019 рік. Звітували керівник Служби автомобільних доріг Миколаївської області Андрій Максименко та заступник начальника управління інфраструктури облдержадміністрації Сергій Сікорський. Андрій Максименко розповів, яку роботу запланувала Служба автомобільних доріг в Миколаївській області на 2019 рік. Акценти – це, звісно, Н14, Н11 на Дніпро, Т-15-07 – продовження робіт на Очаків через Парутіно. Також вже 100% відомо, що нам виділяють 60 мільйонів в рамках програми «Go Highway» на ділянку дороги М-14. Якщо ви знаєте, біля заправок ВОГ, там, де взагалі асфальту немає, тільки бетон залишився, і то я гадаю, що після зими такої він буде зруйнований. В принципі, на сьогоднішній день по Н14 ми вже готові виходити на роботи по бетону. Очікуємо тільки зараз погоди стабільної, в якій можна працювати в бетоні. Н11 також ми готові виходити на роботи, і Т-15-07 у нас вже тендери проведені, договори заключені. Тобто картина, як на мою думку, то вона кардинально відрізняється від початку минулого року. Роботи розпочнуться в кінці січня. Підрядники встановлюватимуть цементно-бетонні вузли. І я думаю, що десь у лютому вже буде прикомандирована сюди техніка і люди. Єдине прохання, звісно, це допомогти з розселенням там на місці, але я думаю, що місцева влада там відпрацює. Про витрати та виконану роботу на дорогах місцевого значення у 2018 році розповів Сергій Сікорський. Роботи виконувалися за трьома основними напрямками. Це експлуатаційне утримання автомобільних доріг на загальну суму 91 317 000, поточний дрібний ремонт 116 042 000 та поточний середній ремонт, який на чотирьох ділянках, по яких були вкладені на 2 роки, це 18 та 19 рік. У 18 році роботи були виконані на 43 389 000. В поточному році, у 19-му, будуть продовження роботи на десь загальну цифру, суму 90 мільйонів. У 2019-му максимум зусиль ми повинні докласти для того, щоб забезпечити проїзд до опорних шкіл, до госпітальних округів, до сімейних амбулаторій, з огляду на що там є дороги, які знаходяться на балансі Служби автомобільних доріг і які також знаходяться на балансі управління інфраструктури. Я хочу, щоб ви разом відпрацювали. Таке доручення я підписав на глав РДА і ОТГ, щоб вони дали свої пропозиції. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом минулої доби в Миколаїві та області тривали сніжні опади. За інформацією синоптиків, малорухомий циклон, в тиловій частині якого знаходиться Миколаївщина, не є небезпечним. Під'їзні шляхи до міста і області залишаються відкритими. Опади викликані циклоном, центр якого зараз знаходиться над Азовським морем. Сніг, який його інтенсивність, вона буде поступово зменшуватися. Уже на півночі області у нас снігу немає, іде сніг переважно в південній половині області, і протягом дня він припиниться, власне, вже припиняється. І до кінця дня вже він припиниться, і завтра теж снігу не буде, істотних опадів не буде. 9 січня очікується мокрий сніг. 11-го опади продовжаться. Різдво Миколаївщина зустріла із снігом. Великих незручностей на території нашого краю опади не завдали, але поодинокі випадки такі трапились. Підрозділи головного управління ДСНС України у Миколаївській області двічі залучалися для надання допомоги сім'ї особам, з них двоє дітей. Із снігових заметів вилучено 2 автомобіля. В межах Первомайського району рятувальники вивільнили снігової паски мікроавтобус у Братському районі, карету швидкої медичної допомоги. Олександр Гордієнко, Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:00, тож не примикайтесь.